Голі стіни та жодних комунікацій. Таким було це укриття раніше. Сховище у дитячому садочку було непридатним для перебування. Його використовували як складське приміщення. Однак на вимогу часу у Млинівській громаді прийняли рішення ремонтувати цей об'єкт. Найскладніше, звичайно, це в кожному укритті зробити внутрішній вбиральні. Розумієте, тому що це підвал, це треба ставити насосну групу, це все, скажімо, не дешево. Підлогу треба було демонтувати, якусь там іншу, скажімо, зробити. І тут складність, тому що в підвалах вона довго сохне, тобто повітря треба, для цього гарна витяжка і так далі. Тобто цей комплекс робіт, звичайно, затягується, але вдалося, встигли. У дитячому садочку навчається більше 200 діток та щодня перебуває понад 50 працівників. Сховище ж розраховане на 7 сотень осіб. Укриття для вихованців закладу почали ремонтувати ще влітку. Тепер вихователі мають можливість продовжувати безпечне навчання і під час повітряної тривоги. Батьки з тривогою відносяться, віддаючи дитину до дитячого садка. З тривогою. Боїмося все-таки повітряних тривог. І батьки самі, напевне, не хочуть травмувати дитину, щоб її заводили в захисну споруду. За 4 хвилини 10 діток можна звести у підвал. Стараємося так, щоб звести. Але з маленькими дітками трошки складніше. Маленького кожного треба вдіти. Треба кожного практично взяти на руки. З ними, більше 5 хвилин. Зі слів керівництва закладу, роботи ще не початий край. У подальшому тут планують розмалювати стіни та додати елементи затишку. Для нас важливо, щоб безпека дітей була в пріоритеті. Поспілкувалися з директором, діти старших груп з задоволенням йдуть в укриття, тому що це для них поки виглядає як така мікропригода. Вони тут ще не були і не часто бувають з меншими дітьми. Зрозуміло, що проблемніше, тому що маленькі діти довше звикають. Але в цілому процес переходу з груп в укриття займає вже норматив. Навіть попри реалії, у яких Україна живе вже понад 250 днів, наша нація продовжує розвиватися та будувати плани на майбутнє. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.